Корвалмен. Швидка допомога вашому серцю. І далі, знаєте що? А покажу я вам, як Лавров, власне кажучи, і пробив ось це дно на засіданні ОБСЄ, про яке ми щойно говорили. Бо під час виступу Сергій Лавров знову почав брехати, тобто от декларувати різні російські наративи. Зокрема, він заявив, що держави НАТО і Євросоюзу своїми руками зруйнували років проводив каральну операцію на Донбасі. Ну, тут все як завжди. Сказав і про те, що в Україні та в країнах Балтії сплеск нацистської ідеології. І навіть поскаржився, що ЄС хоче поза чергою у прискореному порядку відкрити для київського режиму двері до Євросоюзу. Мовляв, це сором і дуже це вже не сподобалося Лаврову. Давайте послухаємо. На этом фоне поразительно по своему цинизму заклинание брюссельских руководителей о том, что Зеленский во всех своих действиях защищает европейские ценности. Теперь еще хотят в ускоренном порядке открыть для киевского режима двери в Евросоюз. Как говорится, нацистов принимаем вне очереди. Стыдно. Чуєте, що каже? До речі, деякі делегації на сесії міністрів закордонних справ ОБСЄ залишили залу засідань, коли міністр закордонних справ Рейфії Сергій Лавров почав ось цю свою бридку промову. Депутати почали покидати залу одразу після оголошення, що наступним слово надається російському міністру. І, до речі, саме запрошення Лаврова на саміт викликало взагалі негативну реакцію з боку деяких країн. Україна, Латвія, Литва, Естонія та Польща, вони бойкотували заход. Цікаво, що міністр закордонних справ Польщі Шимон Шинковський, він взагалі ще напередодні цього саміту заявив, що не поїде в Скоп'є. І тут також цікаво, тому що він каже, що все це через те, що критично він ставиться до того, що міністр закордонних справ Росії, країни, яка є агресором і несе відповідальність за воєнні злочини, буде брати участь у такому от на рівні з іншими партнерами заході. І, до речі, він також сказав, що це погано для взагалі безпеки в Європі. І підкреслив, що це є неприйнятним для польського дипломатичного відомства, тому ніхто інший з керівництва МЗС Польщі також не буде присутній на цій зустрічі. І це, до речі, знаєте, дуже така смілива заява, і от хотілося б, щоб більше політиків також розплющували очі і заявляли так само. А от, до речі, дипломати США, вони хоч і були присутні лише на вечері напередодні, та все ж таки от на зустріч Лавровцю не потрапив. А от на самому ж сесійному засіданні представники США, вони не були присутні, там були лише їхні заступники. А от Лавров, у свою чергу, коли от побачив, що міністри залишають засідання під час його такої словесної діареї, попросив дати йому спокій. Для цього він навіть перейшов на англійську мову, бо, як зазвичай, до цього виступав російською. Can you leave me alone, please? Thank you. Чуєте, що каже? Просить залишити його у спокої і ось так от покірно опускає голову. Ох, знаєте, єдине, що шкода, що там от досі не зрозуміло, що місце Лаврова у спеціальному карному трибуналі, а от не за столом ОБСЄ. Шкода, що про це досі не говорять у таких провідних світових інстанціях, і про це ми говорили сьогодні з експертом. Ну, сподіваюся, що все ж таки, як я вже казала, рано чи пізно, звісно, хотілося, щоб швидше це дійшло до тих, хто сьогодні запрошує вбивць та терористів виступати на світових якихось засіданнях та самітах.